Новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Далі розкажемо, зокрема, про таке. Чергова спроба депутатів зняти з посади голови Миколаївської обласної ради Вікторію Москаленко. «Смак буни» – перший надрукований роман журналістки Інни Моїсеєвої. Перемога Миколаєва над Запоріжжям у матчі Суперліги. Частина депутатів Миколаївської обласної ради втретє спробували зняти з посади голову облради Вікторію Москаленко. Вчора четверо депутатів обласної ради запросили голову облради Вікторію Москаленко на сесію. Початок 29 листопада о 10:00. Двері сесійної зали зачинені. Частина депутатського корпусу обласної ради на четвертому поверсі в залі засідань за зачиненими дверима вирішують питання. Журналістів не пускають. Пускайте СМІ всюди. Давайте спробуємо пройти з колегами. Пожалуйста, давайте. Ми не будемо цього робити. Депутат Максим Невінчений говорить, що за цими дверима вирішують, як зняти з посади Вікторію Москаленко. Гіпотетично Вікторія Вікторівна вважає цю сесію нелегітимною, то ми прекрасно розуміємо, що закривати зал і ховатися з кабінетом з ключами – це не вихід із ситуації. Я вважаю, що нам, Москаленко, необхідно в першу чергу знімати завжди цю людину. Потрібно домогтися того, щоб таки зняти і закінчити раз і назавжди з цим режимом. Ось це основне завдання. Депутат обласної ради Вадим Олабін каже, близько 80% депутатів облради не проти зняття з посади Вікторії Москаленко. Проте деякі з них торгуються за певні преференції. Правильніше було всій обласній раді виходити з консолідованою позицією. На сьогоднішній день ми бачимо, що у нас настала певна криза і консолідованої позиції немає. Це погано, це огидно, це шкодить Миколаївщині, це шкодить усім виборцям. Депутат Олександр Ясинський говорить, що сесію може проводити перший заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов, якщо більшість депутатів підтримає дане рішення. Є закон, який говорить про те, а точніше регламент обласної ради, який чітко визначає, що за більшості голосів сесія може бути легітимною. Голову обласної ради повідомили, що сьогодні буде сесія. Є відео підтвердження цього факту. Її відсутність сьогодні – це неповага до депутатського корпусу. Після 3 годин очікування голови Миколаївської облради Вікторії Москаленко депутати розійшлися, не провівши засідання. У нас у регламенті обласної ради чітко записано, що сесійні засідання повинні відбуватися у сесійній залі. Для нас загальновідомий той факт, що сесія міської ради розглядала питання бюджетне за межами сесійної зали і рішенням суду їхнє прийняте ними рішення було визнано незаконним. Тому ми прочекали 3 години, далі чекати депутати не мають наміру. Депутати розходяться, а сесія сьогодні відповідальність за те, що не відбулася сесія, яка розпочата була 26 числа згідно розпорядження голови обласної ради Москаленко, відповідальність покладається на неї, тому що її вчора повідомили про те, що сесія сьогодні розпочнеться о 10 годині ранку. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко говорить, що сесію може призначити тільки голова обласної ради. Ніяких сесій сьогодні не відбувається. Є зібрання депутатів, тобто група засідання депутатів, які намагаються зухвали порушення закону, провести нібито сесію обласної ради. Сесія не може бути в такий спосіб проведена і призначена, тому що відповідно до всіх законів, до регламенту Миколаївської обласної ради, сесію призначає голова обласної ради своїм розпорядженням. В пункті 6 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування йдеться, що заступник голови облради може виконувати повноваження голови обласної ради. У регламенті обласної ради про скликання сесії написано, у разі невмотивованої відмови голови обласної ради та неможливості скликати ним сесію, сесія скликається першим заступником голови обласної ради. Позачергову сесію обласної ради Вікторія Москаленко призначила на 3 грудня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Аграрії з Миколаєва та Херсона обговорили земельну реформу в рамках проєкту «Діалоги про Україну». На питання фермерів відповідали заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тарас Висоцький та уповноважений президента із земельних питань Роман Лещенко.
Зустріч анонсували на 10-ту годину. Ініціатори заходу запізнилися на годину. Перш за все, прошу вибачення за запізнення. Так я з цього починаю. Я ще сьогодні слова не мав. Які спричинено, перш за все, не під сильними нам факторами, такі як погодні умови. Захід відбувався у форматі питання-відповідь. Зі зверненням виступив Петро Шелех, голова Миколаївської асоціації фермерів та приватних землевласників. У світі повно неотоварених, нематеріалізованих доларів в офшорах, в інших джерелах. І якщо вони сюди попадуть, то українцю не буде досягнена ціна на землю. Як ви відноситесь до того, що такі держави, як Ізраїль, Китай, не мають обігу сільськогосподарських земель? І там відкривається кримінальна справа на тих, хто пропонує його реалізувати. І є таке прислів'я: земля – це мати, а матір'ю не торгують. Як ви до цього відноситесь? Було чітко зафіксовано, що доступ до купівлі матимуть українці і все. Тому ви як українець… Ви самі вірите, що ви говорите, ви самі. Колеги, є двічі, це було анонсовано президентом України. Якщо ми говоримо про українців, ви ж не маєте ніякого зв'язку з офшорами? Не маєте. Все. Михайло Любченко, фермер з Вітовського району, говорить, законопроєкт про ринок землі не захищає інтереси аграріїв. В тих законопроєктах, які вони проголосували, у тих законопроєктах, за які ви проголосували, дуже багато недоліків. Іноземці можуть купити землю, незважаючи на те, що написано, що не можна продавати. Дуже багато помилок в цьому законопроєкті. Ви подали законопроєкт на затвердження ваше міністерство. І тепер ви говорите, давайте робіть правку. А ви для чого потрібні? 10 тисяч гектарів у руки? Ви що, не розумієте, що це продаж інтересів України? Ви спрощуєте все виключно до одного законопроєкту. Щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Земельна реформа – це 18 нормативно-правових актів, починаючи від геокадастру і закінчуючи повноваженнями об'єднаних територіальних громад на місцях. Якщо суспільство вимагатиме і референдуму в цій частині, нічого ж не заважає до референдуму щодо іноземців включити і інші питання по референдуму. Микола Бойчук, фермер з Вознесенська, каже, ринок землі невигідний аграріям фінансово. Якщо буде ринок землі, значить підніметься стоїмостна оцінка землі, підніметься орендна плата, підніметься налоги, все-все. А ціни на продукцію остануться ті самі, я вам сказав. Далі нижче, тому що КРНП буде понизувати, щоб нас розбанкрутують по ВЦ. Ми не зможемо вижити, ми не зможемо купити. Куплять землю ті, що є гроші, а ми, що працюємо, не зможемо. Ви хочете нас кредити загнати, ви нас загороните в могилу, понятно? Ми не спимо ночами. Захід тривав 2 години. Уповноважений президент із земельних питань Роман Лещенко пообіцяв аграріям передати Володимиру Зеленському усі їхні вимоги та зауваження стосовно земельної реформи. Нагадаємо, 11 листопада на трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекрили ділянку траси поблизу села Зелений Гай. Таким чином, аграрії протестували проти рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучились члени політичної партії «Національний корпус». Всього перекривало дорогу близько 50 людей. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Журналістка ранкової програми ЮА «Миколаїв» Інна Мойсеєва презентувала свою книгу «Смак бунни». Це перший надрукований роман письменниці. З читачами вона зустрілась у бібліотеці для юнацтва. Філологиня і педагогиня за фахом. Інна Мойсеєва працювала на телебаченні в Херсоні та Миколаєві. Коли пішла у декретну відпустку, написала роман «Смак бунни». Це не перша історія, написана Інною, але перша надрукована у київському видавництві. Ця книга відображає все, що мені подобається в моєму житті. Це подорожі, це кохання, без якого просто неможливо, подорожі, без яких, в принципі, не цікаво жити. І кава, яка прикрашає, в принципі, усілякі події мого життя. Дуже люблю каву, і сьогодні аромат кави у нас тут головний на презентації. І я дуже
Дуже сподіваюся, що ця книга, як я і писала, з емоціями такими, таким вона буде для тих, хто читає, затишною, емоційною, сповненою сенсу і прагнення змінити у своєму житті все те, що не дає нам бути щасливими, не дає нам бути самим собою. Інна Моїсеєва розповідає, що її книга про пошуки себе, свободу, про те, що не треба боятися змін. Багато хто скаже, що це роман про кохання, але мені здається, що це в першу чергу роман про особисте ставлення до самого себе і про якість життя. Може, не зовсім психологічний, але, можливо, інтелектуальний, бо там люди, головні герої, переживають такі інтелектуальні, якийсь розвиток відбувається, розумієте, еволюція. Коли ми багато, хто з нас, мені здається, відсотків 90 людей, живуть за принципом, аби всім подобалось і всім на заздрість таке інше. А чого хочеш ти насправді? Письменниця говорить, що на етапі задуму, а згодом і написання роману, її підтримувала родина. Мати та чоловік, які вірили, що видання побачить світ. Образи героїв книги – це її друзі. Так в моїй книзі з'явились імена, персонажі, справжні люди, які видаються фантастичними, тому що вони просто нереально круті. І тому вони стали героями моєї книги. На презентації колега та подруга Інни Вікторія Бандуренко. Книгу ще не читала, але знає про неї з моменту задуму. Вона мені подзвонила, коли ще писала, вона казала зі мною, ділилась враженнями, також ділилась, що вона це хоче зробити, написати. Презентація книги «Смакбуни» відбулась в рамках серії зустрічей «Нова генерація лідерів». Їх організовує бібліотекар Андрій Алієв. Готуючись, він прочитав роман Інни Моїсеєвої. Інна пише про те, чого завжди не вистачає, особливо в наш зараз час. Це дійсно чистого кохання, позитиву, позитивної енергетики. Те, чого потрібно не тільки, скажімо, час від часу, під час якихось свят, а кожен день, кожному з нас. Цікаво дізнатися, в першу чергу, що ж таке бунна, яка на обкладинці вказана в назві, тому що жоден словник не підказує нам, що таке бунна. Що таке буна, не говорить і авторка книги. Пропонує прочитати роман і знайти відповідь самостійно. В суботу, 30 листопада, презентація «Смак буни» відбудеться у Херсоні. Ніна Булах, Марія Савицька, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Після 18-денної паузи поновились виступи команд баскетбольної чоловічої суперліги «Парі Матч». У спорткомплексі «Надія» відбулась гра між муніципальним баскетбольним клубом «Миколаїв» та баскетбольним клубом «Запоріжжя». Стартовий відрізок першої чверті – 6-0 на користь господарів. Протягом першої чверті запоріжці вирівняли гру. За півхвилини до кінця чверті миколаївці виграли першу десятихвилинку – 27-22. У другій чверті господарі збільшили свою перевагу над гостями, і команди пішли на велику перерву з рахунком 50-40 на користь миколаївців. Початок третьої чверті був за баскетболістами із Запоріжжя. Втім, гравці МБК Миколаєва відновили свою перевагу у 10 очок – 72-62 після третьої десятихвилинки. В останній чверті господарі збільшили перевагу над запоріжцями. Миколаївці завершили матч перемогою – 96-81. Найрезультативнішим гравцем матчу став Квентін Петерсон, який назбирав 37 очок. Капітан БК Запоріжжя Андрій Мироненко говорить, це дуже болісна поразка для команди. Ми дуже сильно настраювалися, готувалися. Ми дуже сильно налаштовувалися, готувалися. І в кожному аспекті гри ми програли. І дали забити дуже багато легких очок. І не впоралися з одним гравцем. Загалом гра дуже погана. Тренер гостей Валерій Плеханов каже, тренерський штаб та команда недооцінили гравця МБК Миколаїв Квентіна Петерсона. Я вважаю, що команда, яка себе поважає, не має права давати цьому гравцю з ростом 1,50 в будьонівці забивати 40 очок, незважаючи на те, що він хороший гравець. Немає права. Лаяти треба всю команду. Мене в першу чергу, команду у другу. Тобто неправильний вибір тактики, недооцінка одного гравця. Капітан МБК Миколаєва Олексій Онуфрієв говорить про підготовку до гри з запоріжцями. Ми розбирали їх, ми побоювалися їх швидкого прориву. Їх два маленьких легіонери біжать. У нас було завдання їх зупинити, не дати легкі м'ячі. Десь ми впоралися, і в підсумку хороша перемога.
Так, були, звичайно, і в захисті помилки, але настрій все перебив. Головний тренер МБК Миколаєва Віталій Черній говорить, результатом матчу він задоволений, грою не зовсім, зокрема в захисті. Це проблема, яку будемо ми вирішувати завтра, сьогодні, післязавтра. Тому що є проблеми, які будуть, якщо ми зараз їх не рішимо, буде проблема далі. В чому річ, я не буду зараз нічого про це говорити, але є результат. Є результат, якість гри нам потрібно вирішувати тренування за тренуванням. Наступну гру миколаївська команда зіграє 30 листопада о 16:00 у спорткомплексі «Надія». Суперником «Корабелів» буде лідер чемпіонату СК «Прометей» з Кам'янського. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Я прощаюсь. До зустрічі у ефірі «UA Миколаїв». Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.